Наш райд є райдом пам'яті, райдом по... Вони відбувають подорож таку по місцях пам'яті, зв'язаних з історією, з тим, як тут відбувалися історичні такі події, зв'язані з Катиню, зв'язані з жертвами комунізму. Для них це є дуже важливо, тому що вони приїжджають, передусім, зустрітися з поляками, які тут проживають. Для місця пам'яті і для спіткання з поляками. Ми єстишми так направди таці самі, бо маємо такі самі потреби. Ми є звичайними людьми. Чи це на Білорусі, чи це на Україні, чи це в Росії. Ми є звичайними людьми, ми зустрічаємося зі звичайними людьми, в нас ті самі потреби. Тому чи це починається рейд з Білорусі, чи це з України, це залежить, як складається шлях. Приймається все так, як всюди. Бо ми так, направді, теж єстишми звикуємі людьми.